Класифікація є однією з фундаментальних задач, які вирішуються за допомогою Deep Learning. Для початку розглянемо одну з перших нейронок для класифікації – VNet. Вона складається з двох базових блоків – Convolutional Feature Extraction та Fully Connected Classification. Цей принцип закладений в основу майже всіх нейронок для класифікації протягом останніх 20 років. Однією з останніх нейронок, яка показує хороші результати на датасеті ImageNet, є EfficientNet. В момент своєї появи вона перевершила все, що існувало до неї. Як же автори змогли досягнути цього результату? Насправді, все дуже просто. Вони запропонували ефективний метод масштабування моделі, завдяки якому ми можемо покращувати результати точності пропорційно збільшенню складності моделі та збільшенню кількості обчислень. Ну і, звісно, сама базова модель, яка придатна для класифікації, теж відіграла значну роль в цьому. Давайте розглянемо ці два показники детальніше. Нехай у нас є якась базова модель з заданим розміром вхідної картинки. Є у нас певна кількість шарів, які визначають глибину моделі, та певна кількість каналів, яка задає її ширину. Ми можемо збільшити цю модель шляхом збільшення кількості каналів і розширення моделі. Ми можемо зробити її глибшою, збільшивши кількість шарів, а ми можемо зробити більший розмір картинки на вході. Автори ж запропонували інший підхід – Compound Scaling, який передбачає одночасне масштабування цих трьох параметрів. Таким чином було отримано 8 основних конфігурацій моделі для різної точності. Щодо самої базової моделі, вона дуже подібна на MobileNet. Вона так само складається з Inverse ResNet блоків, які доповнені модулями Squeeze and Excitation. Але відрізняється іншою конфігурацією ядер згортки та кількістю каналів у кожному з блоків. Ці параметри були отримані шляхом оптимального пошуку через Neural Architecture Search. В результаті, об'єднавши декілька передових підходів, автори змогли отримати ефективну базову модель.